В Маріуполі на Азовському узбережжі медики, рятувальники і сапери відпрацьовували навички спільного реагування та взаємодії в разі виникнення надзвичайних ситуацій в період літнього відпочинку. Для легенди навчань було взято низка подій, які вважаються найбільш поширеними в реальному житті. З чим в повсякденних умовах стикаються медики і рятувальники, бачили журналісти «П'ятого». За умовою навчань на Азовському морі шторм від 5 до 9 балів. Попри попередження, відчайдушний рибалка на гумовому човні вийшов у відкрите море. Через сильні хвилі судно перекинулося. Крики рибалки почули на березі. Перевернувся рибак на резинової лодці. Просить оказати допомогу. Бригаду скорої допомоги визвав. Як прийняв катер? Рятувальники піднімають рибалку на борт катера і доставляють на берег. Там на нього вже чекають медики. Повірена прохідність верхніх дихальних шляхів. Постраждали свідомості. Наступний етап навчань – порятунок відпочивальників, які пірнають з пірсів. Чаще отримують травми, коли ниряють в заборонених місцях. Це травми шийного відділу хребта. А також незначні травми, пошкодження м'яких тканин. Завдання рятувальників – за лічені хвилини винести на суходіл з трибуна, зафіксувати на ношах та доправити до карети швидкої. Страждалого додаткові методи обстеження. У розпал літнього сезону медики та рятувальники перебувають у постійній взаємодії. Кажуть, такі ситуації, які відпрацьовували нині, трапляються часто. Нужно було отработать более современные приемы и способы, более совершенно отработать навыки и еще раз отработать взаимодействие. До навчань залучили і саперів, оскільки під час шторму трапляються випадки, коли хвилями до берега виносять вибухонебезпечні предмети. Знаходили в цьому році вибухонебезпечні предмети, які знаходяться в воді. Це були мінометні міни 120-го калібру. Це був Мар'їнський район. Вилучили 38 одиниць. Рятувальники вкотре нагадують про елементарні правила безпеки. У штормову погоду купатися в морі заборонено. Проте деякі відпочивальники ігнорують попередження рятувальників і ризикують власним життям. Олена Уланова, Олег Коріний, Маріуполь, 5 канал.